Я служив у аеророзвідці. Мені тоді було 21 рік. Ми, по суті, були майже на всій лінії фронту. Тринадцятого року, коли все почалося, багато моїх товаришів уїхали туди. Намагалися, допомагали їм там фінансово, чим могли, передавали їм якусь допомогу, яку збирали на місцях. Тоді я вже розумів, що рано чи пізно мені прийдеться взяти до рук зброю і захищати так само свою землю. Мене так виховали в любові до батьківщини, і я не хотів, щоб в Запоріжжі, тим паче ще й по моєму будинку, прилітали снаряди російські. Ну, от так от вирішив піти захищати свою батьківщину. Усвідомленість того, що я бороню нашу землю, нашу незалежність, була в мене ще раніше, до 14-го року. Тому що ще в підлітковому віці, та й в принципі в дитинстві, мама мене виховувала з любов'ю до своєї країни. Ну, так сталося, бо це і для мене було небайдуже. Я його не відмовляла, тому що я сама така. Якби не стан мого здоров'я, я, мабуть, поперед нього в перших рядах була там на війні. Воно ніби і знає, що от вона буде, але що буде війна. Тобто я ще до цього розумів, що вона буде рано чи пізно, саме з Російською Федерацією. Але все одно якось не вірив в те, що вона дійсно відбудеться. Хоча розумів, тому що історія показує нам, що у нас є такий певний цикл, що ми ледь не кожне століття воюємо за нашу незалежність. Найзапам'ятовувавшийся момент – це коли я на курсах, ми вийшли на добу в ліс взимку з ночівлею, без палаток, без нічого, так от просто в спорядженні, зі зброєю. От таке от у нас була підготовка. Я і побратимів своїх поховав деяких. Звісно, не хотілося б, щоб ми платили цю ціну, щоб наші хлопці та дівчата ще були живі. Ціна, вона важка, вона велика, дуже велика для української нації, але по-іншому не вийде. Нам треба обрати свободу, а потім ми вже будемо вирощувати свій хліб.